На каналі ТВ5 програма «День підсумки». В студії Горбі Лашов. Вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Вітер чи натяпляв? Чому з будинку відвалилося отеплення? Коригування бюджету. Які рішення прийняли депутати на сесії міської ради? Із Болгарії з перемогою подарунок на ювілей тренеру. Коли і вудка не потрібна, або зустрічає весну з котами. Засідання сесії Запорізької обласної ради. На порядку денному сьогодні було більше 140 питань. Їх розділили на кілька блоків – кадрові, господарчі та проекти рішень щодо бюджету. Його затвердили наприкінці 2017 року. Тепер треба його скоригувати та сформувати бюджет розвитку регіону. Сьогодні депутати розподілили залишки минулорічного обласного бюджету. Мова йде про суму понад 219 мільйонів гривень. 80 мільйонів підуть на будівництво та оснащення амбулаторій у сільській місцевості. Ще 47 мільйонів передбачено для медичних закладів області. 71 мільйон піде на розвиток освітньої сфери. Переселення мешканців аварійних будинків, будівництво нового торгівельного центру та зменшення дефіциту міського бюджету. Такі рішення вчора ухвалили під час засідання 26-ї сесії міськради. А затверджений детальний план території Запоріжжя дозволить виділяти учасникам антитерористичної операції земельні ділянки. Що ще депутати підтримали, які питання викликали суперечки та чи вдалося учасникам засідання дійти порозуміння, розкаже Дар'я Купліченко. Одна з основних тем, яка викликала палкі дебати серед депутатів – зміни у сфері науки та освіти. Депутати критикували роботу керівництва профільного департаменту, нарікали на якість харчування та збільшення його вартості. Міський голова Володимир Буряк дав розпорядження розібратися у ситуації. Проте питання освіти порушували і після. Присутні не підтримали проєкт рішення, який стосувався коригування бюджету у цій сфері. Інші депутати закликали своїх колег більш відповідально ставитись до питання балансування коштів. Завжди гораздо проще обсуждати одну статью и показывать ее важность на фоне города, чем видеть общую проблему балансировки. Текущий проект бюджета еще содержит дефицит в 638 миллионов, и если выконкому не удастся обеспечить это финансирование, то нам для балансировки бюджета по результатам первого квартала, либо полугодия, придется искать эти средства среди уже заложенных статей. Володимир Буряк вкотре пояснює, сьогодні необхідно скоригувати статті витрат таким чином, щоб до кінця року була можливість покрити дефіцит бюджету. Тільки у такому випадку інвестори зможуть бути впевненими у співпраці та зможуть надати Запоріжжю гроші на реалізацію програм. Зрозумійте, це коригування, це не зняття у когось чогось забрали і того, чого немає. Ми віддали все, зробили наш бюджет соціально спрямований сьогодні жителям міста Запоріжжя. Всім бюджетникам все залишили. А тепер ми з вами хочемо зробити те, щоб на ці проекти, які в нас вже є, взяти кредит. У нас є 600 мільйонів, нам потрібно ще 500, це тільки для того, щоб дефіцит цей, щоб трошки хоч би збити його, щоб отримати за цей час, щоб ми отримали кредит не в жовтні місяці, а щоб ми його хоча б, вибачайте, в серпні його взяли. У результаті після тривалих обговорень зміни до бюджету все ж таки погодили. Щоправда, без коригування витрат у сфері освіти. Порушили і питання заборгованості із зарплатні працівникам Запоріжжя Обленерго. Зараз всі кошти, які отримує підприємство, перераховуються державній компанії «Енергоринок». У результаті загальний борг по заробітній платі становить більше 150 мільйонів гривень. З підприємства вже звільнилось 600 людей. Депутати міськради звернулись до Кабінету міністрів та профільної нацкомісії з вимогою врегулювати ситуацію. Така ситуація ставить під загрозу нормальну життєдіяльність міста Запоріжжя. У будь-який момент може статися аварія на електричних мережах, для ліквідації якої упад «Запоріжжяобленерго» не вистачить ні сил, ні засобів. І це може привести до тривалого заструмлення житлових забудівель, лікарень, шкіл, дитячих садків. Ще один важливий проєкт рішення стосувався надання дозволу міжнародному аеропорту Запоріжжя на отримання кредиту у сумі до 400 мільйонів гривень для продовження будівництва пасажирського терміналу. Віддавати гроші підприємство має з власних обігових коштів. Чистий прибуток КП наразі становить 41 мільйон гривень. Депутатів хвилювало питання, чи зможе аеропорт самостійно погасити кредит. Тут важливу частину доходів
встановить так звана амортизація, яку при розрахунках прибутку виключили. Якщо ми будемо говорити зараз о кредиті і о потенціальній прибилі комунального підприємства, да, то правильно її брати вместе з амортизацією. Це порядка 2 мільйонів доларів, да, то, о чому я сказав. То есть этих денег даже при 5-7-летней модели будет достаточно для того, чтобы погасить кредитные средства по новому терминалу. Наразі питання залучення інвестицій для будівництва терміналу постає гостро, зазначив міський голова Запоріжжя. Для того, щоб це будівництво, яке було розпочато 14 грудня 2017 року, не було зупинене. І дійсно за два роки, в 2019 році, ми з вами мали новий термінал, новий пасажирський термінал міжнародного аеропорту Запоріжжя. І це дасть змогу дійсно сьогодні місто Запоріжжя зробити більш інвестиційно привабливим. Після нетривалого обговорення депутати підтримали проєкт рішення. Дар'я Купліченко, Сергій Чалий, Іван Дем'яненко, ТВ5. В ніч на 1 березня бійці ДСНС врятували зі снігового полону 42 людини, які знаходились у своїх автомобілях на трасах області. До порятунку спеціалістів залучали 12 разів. Було задіяно 12 одиниць техніки та більше 40 співробітників ДСНС. Ніхто із врятованих не постраждав. Наразі синоптики обіцяють поступове поліпшення погодних умов. Сьогодні з 6 ранку зняли обмеження руху на всіх ділянках обласних автодоріг. Сьогодні рятувальники зі снігового полону витягнули 16 автомобілів, серед яких 3 автомобілі швидкої допомоги, 1 автобус, 1 мікроавтобус, 8 вантажівок та 3 легкових автомобілі. За даними Укргідрометеоцентру, дія активного циклону поступово залишає територію Запорізької області. Чим може обернутися щедрість кандидатів у депутати? Сьогодні в одному з будинків по вулиці Полякова у Запоріжжі відвалилось утеплення стіни. Місцеві жителі непокоються, що у квартири крізь голу стіну задуватиме вітер і буде холодно. Адже утеплення немає практично з 1-го по 5-й поверх. Валерій Калайтан далі. Олег один із перших почув гуркіт від обвалу утеплення. Його квартира просто за цією стіною. Каже, гупнуло гучно. Прийшов на щось сміни, сів, позавтракав. Сів комп'ютер тут от у мене от, прямо під углом в кресло. Да. Десь пройшло хвилин 20, слышу так, ну як обвал, наче. Ну, з такими штормовими вітрами нашими, думав, де-то може шифер з криші упав. Вийшов, взяв сигаретку на вулицю покурити, глянув, це все сошло на ні. Почула гуркіт і Лариса. Каже, все сталося сьогодні близько 11 ранку. Находилась вдома, робила уборку. І в залі услышала страшний тріск. Я подумала, що ну, вітер сильний, подумала, може, що-то у сусідів там з балкона упало, їм балкон робили. Вот. Нічого ну, не видно було, із окон не видно нічого. І от потім позвонив сусід і говорить, що там случилось у вас. Я кажу, нічого не случилось, ти була на вулиці. Ні, не виходила. Ну от вийдеш, ахнеш. Дійсно, утеплення практично по всій стіні 5-поверхового будинку обвалилось. Деталі кріплення та пінопласт помічаємо за кілька метрів від будинку. Місцеві згадують, роботи проводились років 5 тому. Два парня, один на крыше находился, второй на каких-то лямочках, там на веревке висел, делали. В соседних домах, в 5А, и когда в 3А делали, в 5А, там леса оставили, вот, и там как-то более надежно. А здесь так вот получилось. То, что сделали, оно было приятно, да. У меня первый этаж всегда холодали, ну, хуже не стало, может, даже чуть-чуть теплее, да. А что оно оборвалось? Хто його знає? Или погодні умови, или брак там в роботі, или хто його знає? Антон сам професійно займається утепленням фасадів будинків, тому знає всі нюанси. Аналізуючи шматки, які обвалились, каже, майстри використовували неправильну технологію. На такий великий об'єм недостатньо зонтика. Вони б'ються 5 штук, здесь всього лише 2. Вони б'ються по краям, в середині. По торцам получается 2 штуки по углам и в середине один на такой вес. Потому что как бы пенопласт по себе легкий, это не страшно. Если просто сделать его под сетку, пошпаклевать, это нормально. Но здесь сетка плюс клея очень много для пуха не нацепили. Это большой вес дает. Недостатня кількість кріплень разом зі штормовим вітром зробили свою справу. Результат цього зараз лежить на землі. Це було ожидаемо. Сейчас ветер, это все посрывало. Сверху должна была накладываться сетка, забиваться все и делаться как бы отлив, который накрывает, чтобы ветер не задувал. Этого не было. Вот ветер дул, где-то кусок сорвал, и, соответственно, оно все потянуло, потому что под весом таким, ну, мало зонтиков этих, называются зонтики. Если бы их было по 5 штук, бы оно в жизни бы не отпало.
Не відкидають місцеві мешканці і те, що роботи були зроблені на швидку руч. Це діло з ЖЕКа нашого, я знаю. Це перед виборами, там якийсь депутат балотирався, не знаю точно, хто, не пам'ятаю. І він же, типа, спонсорував все тоді. Я бачив, ребята, це зробили все по-быстрому, щоб швидко сорвати гроші, бо ціна маленька, відповідно, заморачуватися ніхто не захотів. Люди кажуть, поки у своїх оселях не помітили наслідків обвалу, але впевнені, ось-ось відчують вітер крізь стіну. Поки не чувствується, але почувствується, тому що у нас до цього було дуже дуло. Так руку поставиш на торце к стіні, ми ж то на углу, обі кімнати на угол виходять. Звісно, буде холодно. Валерій Калайтан, Ігор Бахіркін, ТВ5. Дуже зручна помилка. Мешканці одного з будинків по вулиці Олександра Ховорухи не задоволені роботою керуючої компанії «Мрія». Людей обурює тариф на утримання будинку. До переліку послуг було включено обслуговування мереж централізованого постачання гарячої води. Це при тому, що в квартирах встановлені газові колонки. Проблему вивчала Ольга Васильєва. Мешканці будинку номер 34А по вулиці Олександра Говорухи невдоволені роботою керуючої компанії «Мрія». Кажуть, окрім того, що тариф підвищили, більше нічого не зробили. Всім за содержання вдома баснословні суми виставили. Це просто іздевательство з народу. Під час обслуговування двома попередніми комунальними підприємствами «Основання» та «Наше місто» тариф не перевищував і 3 гривень. Більше ніж втричі його збільшила керуюча компанія «Мрія». Но это уже ни в какие рамки не влазит. 9,68 – это почти в 4 раза больше. И главное, никакие работы не выполняются. Одно дело, если бы они хотя бы на рубль, пусть на рубль 50 повысили этот тариф, то люди бы платили, как всю жизнь они платили. Обурення людей викликало і те, що до переліку послуг були включені роботи з обслуговування мереж центрального постачання гарячої води. Наши первые дома на космосе, двух-трехэтажные. Мы живем здесь с 60-го года. У нас только была, ну, как бы холодная вода, потом поставили, сначала титаны стояли, потом поставили нам колонки. Людмила звернулась до керівника комунарського відділу компанії «Мрія». Говорю, Сергей Александрович, скажите, вот на нашем доме нет горячего водоснабжения. Почему вы вот написали? Он говорит, это ваши проблемы. Я, как говорится, мне заказчик выдал то, что у вас оно есть. Представник керуючої компанії пояснює цю ситуацію помилкою під час передачі технічної документації на будинок від однієї компанії іншій. Тариф был рассчитан из показателей технических характеристик, которые предоставило коммунальное предприятие «Наш город». Значит, они были заложены в расчет. Сейчас уже после того, как мы, скажем так, уже тариф был, были утверждены и стали выставлять сейчас людям уже полное начисление по тарифам, ну, вот всплыл такой момент по Александру Говорухе 34А, что изначально в техническую характеристику было заложено неправильно, то есть было заложено горячее водоснабжение, которого по факту нет. На період дії договору між керуючою компанією та містом тариф змінити не можна. Чи є вихід із ситуації, дивиться у програмі «Соціальний патруль». Ольга Васильєва, Павло Полушко, Дар'я Зирянова, ТВ5. Здорожчання проїзду у Бердянську, всиновлення дітей та скромний тренер. Про це та інше далі у нашому випуску. Цукерки з сухофруктів та ковбаса з гороху. Другий етап перевтілення – гастрономічний. Інтернат та собаки в космосі, як Жадан прокачав Запоріжжя. За крок до мрії, хто допоможе запорізькій спортсменці поїхати на чемпіонат Європи. Пухнастий рибалка до Міжнародного дня котів. Дорожче, але чи краще? У Бердянському минулого року громадським автотранспортом скористалося більше 5,5 мільйонів пасажирів. Це на мільйон більше, ніж за рік до цього. Зростання пасажиропотоку не вплинуло на те, що з лютого ціна проїзду збільшилася на 50% – з 4 гривень до 6. Чи позначило зростання вартості на якості, з'ясовував наш кореспондент.
Напередодні зростання вартості проїзду це питання активно обговорювалося. У селі Нововасилівка, де пасажирів перевозять міським транспортом, розраховуючи на поліпшення якості обслуговування, не заперечували проти підвищення розцінок. Ми вже согласні і платити, пускай подорожче, але хоч би давали нормальні автобуси, нормально їздили, щоб ми не переживали за свою життя. Діти їздять в школу, в садик. З 22 лютого пасажири платять більше, згідно з рішенням виконавчого комітету Бердянської міської ради. Ці тарифи обосновані і перевірені управлінням економіки. В ці тарифи не входить все, що тільки можна. Повисилось як топливо, повисились запчасті. Ми не хочемо, щоб у нас був колапс в місті. Просто-напросто. Тому ми пішли на это, мы пошли на чіткий регуляторний акт, ми бачили всі пропозиції людей. Представники громадськості вважають, не всі побажання і вимоги до перевізників були враховані. І найголовніше, жителі міста не отримали чіткої відповіді, чому проїзд подорожчав саме на 2 гривні. Як я розумію, такого правильного аналізу так ніхто і не предоставив. Кількість льготних місць, кількість взагалі, чому саме на 2 гривні був піднятий тариф? Тому як для Бердянська це слишком ощутимо. Сьогодні проїзд в автобусі коштує 6 гривень замість 4. Доїхати до Нововасилівки або на Бердянську косу обійдеться у 8 гривень замість 6, як було раніше. Для всіх громадян пільгової категорії містом курсують безкоштовні автобуси, але ходить такий транспорт на кожному маршруті 1-2 рази на день. При поїздці в іншому транспорті пільговикам доведеться заплатити половину вартості. Втім, пасажири кажуть, не помітили поліпшень, крім оголошень, наклеєних на скло, скільки необхідно платити за одну поїздку. Ніякого улучшення качества, ні видно, не видно. Тільки дорожчають проїзди все. По 6 гривень дуже накладно. Хоча умови нічуть не улучшились. Все так же неудобно, все так же, як і було раніше, нічого не змінилось. Періодичність, звісно, устраювала, часто ходить транспорт. Ну, умови, грязні салони, грязні сидіння, битком набиті автобуси, неудобно. Підприємці, автобуси яких виходять на маршрути, ще раніше заявляли, що поліпшення пасажири помітять не одразу. На ремонт та оновлення автопарку потрібен час. Парк обновити за 2 тижні невозможно. Якщо навіть проїзд підніметься, треба хоча б місяць, щоб парк відновити. Поймите, машина, наприклад, стоїть, зараз у мене стоїть 12 машин на ремонті, які треба ремонтувати. Якщо мені пойдуть доходи, я можу їх відновлювати. І постепенно по одній машині відновити. Це реально все, але потрібно фінансування. Але, як впевнені жителі міста, проблему неякісного обслуговування вирішити можна і досить простим способом. Первоначально нужно, чтобы чиновники пересели из служебных авто, своих авто пересели в наше маршрутное такси. Поехали. И тогда бы они знали бы наверняка не со слов, а на самом деле на своей шкуре, так сказать, ощутили всю прелесть общения водителей, кондукторов. Увидели бы салоны и так далее. Это было бы лучший выход. Коли керівники міста пересядуть з комфортабельних легкових автомобілів у салони громадського транспорту, а так само коли чекати наступного підвищення вартості проїзду, поки невідомо. Дмитро Злишевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5. Пошуки родини і захист прав дітей. Протягом 2017 року до різних форм сімейного виховання влаштовано 190 дітей, кажуть у профільному управлінні. За цей час успішно реалізовані програми, спрямовані на соціальний захист прав та інтересів дітей. На це з бюджету міста виділено понад 500 000 гривень. Одним із пріоритетних завдань служби залишається розвиток та підтримка дитячих будинків сімейного типу, а також робота з дітьми, які опинилися у складних життєвих обставинах. Їх кількість зменшується. На сьогодні це 392 дитини. З метою збереження цієї біологічної родини служба звертається до благодійних фондів, громадських організацій з проханням надання матеріальної допомоги родині, надання допомоги в отриманні виплат на дитину, сприяє влаштуванню дитини в навчальні заклади, допомагає батькам у працевлаштуванні, залучає дітей обов'язково до гуртків та секцій. Також за допомогою депутатського корпусу, де скрутне становище, виділяється матеріальна допомога. Цукерки з сухофруктів та ковбаса з гороху. Під час другого етапу міського проєкту «Перевтілення» його учасниці навчалися готувати смачну та корисну їжу. А також дізналися секрети вдалого схуднення від учасників проєкту «Зважені та щасливі». Знають тепер про них і наші кореспонденти.
Антоніна працює поштарем та сама виховує двох синів. Ще під час проведення першого етапу проєкту майстер-класу з йоги жінка розповіла, що завжди мріяла взяти участь у подібному заході. Тож спочатку просимо поділитися враженнями. Я якби віддихнула, легкість почувствовала, да, і в душі якби почувствовала себе красивее. Своїми враженнями ділиться і Наталія, багатодітна мама, яка окрім своєї рідної дитини виховує ще шістьох прийомних. Впечатлення такі, що тепер хочеться бути стройною і красивою к весні. Звісно ж, почала собою займатися. Стройнеєм і красивеєм. Більшість учасниць проєкту вже відчули результат перевтілення та чекали на наступний етап. Деякі сказали, що вони вже будуть відвідувати інші заняття з гімнастики або вдома займатися самостійно. К нам навіть телефонували наші учасниці проєкту, вони вже були в очікуванні наступного етапу. Другий етап – це майстер-клас та корисне спілкування з героями відомого шоу зі схуднення. Його ініціатор – учасниця конкурсу «Міс Запоріжсталь 2018». Кулінарний майстер-клас, який ми проводимо разом з представниками комбінату «Запоріжсталь», а також з шеф-кухарем, який до нас завітав з Києва. Та будемо для нас, для наших жінок дарувати корисні рецепти для їх родин та дітей, які вони зможуть використовувати в повсякденному житті. Я вирішила додати в этот проект свою какую-то лепту, мені показалося, це буде місцем і повинно понравитися. Ірина працює економістом у цеху холодної прокатки номер 1. Взявши участь у конкурсі «Міс Запоріжсталь», долучилась і до соціального проєкту міста. Силами Запоріжсталі, силами молодіжної організації, при підтримці фінансової дирекції ми устраюємо день тренінгу. На майстер-клас до учасниць завітала шеф-повар із Києва Вікторія Бокалець. Враховуючи, що готувати будуть жінки, а саме матусі, вирішила запропонувати кілька рецептів, які мають оцінити діти. Дабы заменить конфеты, которые у нас в общепринятом порядке, да, в магазинах продаются, можно смешать несколько интересных компонентов, как, например, финики, изюм, семечки подсолнечника, и у тебя получится прекрасные конфеты. Учасниці уважно слухають Вікторію та занотовують рецепти. Фіников 100 грам, изюма 100 грам, семечек 150. Вот. Наша задача – это все превратить в пасту. Берем теперь эту пасту, да? Також можна зробити батончик. Розповіла Вікторія також і рецепт приготування хлібців з цільнозернового борошна. Навчила готувати зелений соус, альтернативу соусу песто. А на завершення пригостила учасниць незвичною ковбасою з гороху. Колбаса горохова – це взагалі перший раз таке бачу і, ну, як би їв перший раз горохову колбасу. Мені все дуже подобалось, дуже цікаво. Мені теж так горю желанням прийти і вдома все це спробувати і показати дітям. Також ось ці питательні, вкусні конфети. А вже після частування страв від шеф-повара – спілкування з Олександром та Лідією Бойко, яким вдалося на двох скинути 114 кілограмів. Ми правильно кушали, ну, звісно, на період похудіння приходилось якісь вещи полностью исключать. Сейчас мы их, опять же, себе позволяем. Физические нагрузки, конечно, обязательны на это, по возможности и по состоянию здоровья. Насколько это возможно человеку, как говорится, в ритме жизненном и физическом. Попереду 6 березня, третій етап перевтілення та нагородження учасниць проєкту. Ольга Васильєва, Костянтин Грушко, ТВ5. Інтернат як стан життя. У Запоріжжі український письменник та поет Сергій Жадан презентував свій роман про війну. Книгу «Інтернат» він радить прочитати всім, хто жодного разу не був на сході країни. Із запоріжцями письменник говорив не лише про літературу, а й, зокрема, про свою музичну творчість. Деталі у Маріам Ракелян. У запорізькій книгарні затісно. Тут презентують книгу «Інтернат». Саме її визнали кращим художнім твором 2017 року в Україні. Книга розповідає про життя вчителя в умовах війни на Донбасі. Автор роману, письменник Сергій Жадан, з початку військових дій на Сході регулярно їздив у зону АТО та фіксував картину реальності. Ну, якось я про це писав, намагався все це фіксувати, тому що мені особисто самому бракувало інформації, і я бачив, що її бракує багато кому. І, відповідно, ця якась інсайдерська інформація, ну, мені здавалося дуже важливо її подавати. Тому я про все це писав, пишу, ну, мабуть, буду писати далі, тому що є багато ще речей, які би мені важливо було проговорити для себе, для тих людей, які до мене дослуховуються.
За словами письменника, інтернат – це одна з локацій роману, але разом із тим це ще й метафора. Метафора світовідчуття, метафора загубленості. І дуже часто за оцим от основним тлом, за тлом війни, про цих от живих, маленьких, конкретних, пересічних, та, пересічних українців часто забувають. Вони живуть, вони ж фактично складають основу цієї війни. Тому що війна ж вона не ведеться в вакуумі, вона не ведеться в космосі, вона не ведеться на екранах телевізорів, вона ведеться от в реальному житті. Теми війни у своїх творах Сергій Жадан торкається не вперше. Письменник родом з Луганської області, тож трагічні події Сходу – це особиста рана. Не так давно письменник разом із групою «Собаки в космосі» провів там безкоштовні концерти. До речі, цей творчий тандем існує вже 10 років. Це можливість якось проговорити ті речі, які не поміщаються в літературі, які важко інсталювати власне в текст, і які потребують так чи інакше виходу. Мені страшенно комфортно з собаками, і ми якось так спрацювалися. У нас склад, який не міняється вже кілька років. Так, літературна зустріч потроху перейшла у музичну. Ввечері Сергій Жадан та учасники гурту «Собаки в космосі» вийшли на сцену, аби привітати запорізьких шанувальників. Спасибі вам за те, що прийшли, спасибі вам за те, що дочекалися. Жадан, собаки з Харкова, Запоріжжя! За 10 років музиканти встигли записати 4 студійні альбоми. Запоріжці почули на концерті як вже відомі пісні, так і нові. Шалена енергія скапанку, емоційність Жадана та влучні рядки його текстів – все це дозволило вкотре, як кажуть, прокачати публіку. Виповені тіні осідає леталиця, сонце забирає, була поміж зома, але жоди знову ж тих, хто не боїться, майбуття заближається за вулицю жаму. Концерт «Жадана і собак» у Запоріжжі став завершальним у межах ювілейного туру «10 років рок-н-ролу». Марія Маркелян, Павло Полушко, ТВ5. За крок до фіналу українські студенти взяли участь в 3-му відбірковому етапі проєкту «Авіатор-2018», що проводить благодійний фонд Бориса Колеснікова. 1000 студентів технічних спеціальностей із 23 вишів країни демонстрували знання теорії та історії авіації, головних для кожного спеціаліста цього профілю. Прежде всего, это стимул ребятам учиться лучше, знать больше и идти вперед, потому что так все учились, как учились всегда, и ничего особого впереди, может быть, многие не видели. Сейчас у них есть шанс бесплатно посетить одну из крутейших, на самом деле, выставок в мире, увидеть все это, воодушевиться авиацией и идти вперед. Позаду у конкурсантів тестування сточних наук та англійської мови. Попереду фінал та захист власного проєкту перед експертним журі конкурсу під керівництвом авіаконструктора Дмитра Ківи. У фіналі студенти-авіатори повинні будуть продемонструвати суб'єктивне бачення майбутнього авіаційної галузі, презентувати власний унікальний стартап, здивувати суддів оригінальністю ідеї та неординарним підходом до роботи. Узнала больше года назад в авиаторе, в самом колледже, а также от подруги, которая уже участвовала в этом конкурсе и прошла в сотню. Поэтому для меня это стало еще больше мотивацией и стимулом поучаствовать, получить новые знания, новый опыт, попробовать себя, естественно, конечно же, победить. Як відзначив президент фонду Борис Колесніков, шлях конкурсантів до фіналу був важким. Але його подолали найбільш старанні та талановиті учасники. Хороша підготовка студентів висококласними викладачами, отримані ними знання, потяг до розвитку у професії зробили конкурс фонду інтелектуальним змаганням серед молоді №1 в Україні. Сьогодні у нас найцікавіший етап соревновань. В будь-якому виді соревновань полуфінал – це всього лише шаг до фіналу. Самый интересный конкурс «История авиации», «История нашей страны, независимой Украины», неразрывно связана с авиацией, с мировыми процессами, происходящими в авиации. Поэтому я не сомневаюсь, что вы проявите все свои знания для того, чтобы выйти в финал, и Лондон вас ждет. Вже у квітні з 200 фіналістів буде обрано 100 переможців. У липні вони відвідують міжнародний авіасалон «Фарнбороу» у Великобританії. Там майбутні авіатори першими побачать новинки та досягнення світової авіації та космонавтики. Відвідають стенди провідних авіабудівників та візьмуть участь у цікавих майстер-класах. Это достаточно престижная и интересная выставка. Я смотрел почти все фармеры, которые проходили. Ну, смотрел дома, естественно. Хотелось очень там побывать, увидеть новые разработки, то есть именно прогресс. То есть хотелось побывать на стенде Rolls-Royce, их двигатели посмотреть новые.
Всеукраїнський проєкт «Авіатор» вже всьоме реалізується благодійним фондом Бориса Колеснікова. За роки існування конкурсу участь у ньому взяли понад 12 тисяч студентів з усієї України. Близько 500 з них стали переможцями та побували на провідних авіаційних виставках Європи. Сьогодні не тільки перший день весни, але й Міжнародний день котів. Вдалий сюжет вдалося зняти автору цього ролика. А він підловив момент, як кіт підійшов до ополонки, призначеної для купання у крижаній воді на водохрещу, і майже миттєво спіймав рибу, після чого тут же нею поласував. Що тут казати, справжній мисливець. А ми вітаємо усіх власників котів, нагодуйте їх сьогодні рибкою. Це була остання інформація на цю мить. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Білишев. На все добре.